Мене звати Олес Добосевич, я заступник декана факультету прикладних наук Українського католицького університету. Я вже близько 7 років десь працюю в IT-індустрії, зараз закінчую свою дисертацію з функціонального аналізу і, в принципі, займаюся всякими волонтерськими проектами, оскільки в мене якби основні проекти, на яких я працюю, вони пов'язані з аналітикою, то, власне, є багато різних волонтерських проєктів, які я там певною мірою допомагаю. І, власне, про один з таких волонтерських проєктів, який я разом робив з Матвієм, він там зараз сидить і буде задіяний в наступній частині доповіді, то, власне, я вам хочу розказати про нього. Значить, коротко про те, про що ми будемо говорити, як ми будемо рухатись. Значить, ми почнемо, в нас буде спочатку про ідею, тобто звідки в нас пішла ця ідея, як вона народилася і взагалі, що є, які аналоги є. Про користь, яку ми з цього можемо з цієї ідеї отримати, типу, для чого ми це робимо взагалі. Мета, тобто кінцева наша ціль, оце в нас вийде така бізнес-складова, про бізнес-складову буду більше я розповідати, а потім, власне, про те, як ми вирішуємо цю задачу, тобто про завдання, які перед нами стоїть, і алгоритм. Отже, якщо ви, в принципі, давайте почнемо з ідеї, якщо ви хоч раз взагалі займалися якимось машинним навчанням чи чимось, ви, напевно, знаєте цей датасет. Типу, ну, тобто, це такий kind of hello world, типу, який вас там, що ви починаєте? Ви починаєте там from NIST, from datasets, import NIST. І, типу, і це, в принципі, цей. Про цей датасет я недавно прочитав одну фразу, що якщо щось не працює на NIST, значить воно, напевно, не працює ніде. Типу, тобто, умовно кажучи, всі там якісь нові підходи, нові ідеї, зазвичай, типу, hello world можна завжди знайти на NIST, типу, і починати з цього NIST. От. І, в принципі, ну, якби датасет кльовий, тобто там близько 6 тисяч екземплярів на кожну цифру, Hello World класний, і все класно, але питання в тому, що є для української мови. І коли ми це собі питання задали десь там півроку тому, відповідь була досить проста – нічого нема. Ну, тобто, взагалі нічого не було, тобто ми ходили, шукали там якісь пейпери, ще щось. Всі пейпери, там, які навіть там українських дослідників, які де згадували слово «міст», приблизно виглядали так, як отримати з 98,9 точність до 99,0 коротше, точність. Ну, тобто, пейпери, по великому рахунку, були просто безглузді, а, в принципі, над українською мовою ніхто не працював. І ми вирішили, що треба щось з цим робити. Ну, тобто, в принципі, якісь задачі, які можуть постати і пов'язані з кириличними літерами, вони, напевно, є, і, відповідно, можна якось з цим працювати. Зараз, коли ми вже готувалися до цієї доповіді, ми знову перерили інтернет, бо, я думаю, подумали, ну, краще все-таки перевірити. І насправді є така штука, з'явилася з досить неоднозначною назвою, називається «Комніст». Це російський проєкт. Ну, вони, ідея типу, цього назви, що це «Кирилік орієнтиз міст», але я підозрюю, що, судячи з цього серпа і молота, вони вкладали туди трошки інші назви, якби, трошки інші ідеї і концепції. От, але в чому проблема насправді цього рішення? В тому, як воно збиралося. Значить, як виглядало це? Там такий в них є досить дубовий інтерфейс. І у вас є гра, в якій ви кажете, типу, от, там, нарисую там букву U. І ви берете і мишкою малюєте букву U по цьому інтерфейсу, типу, от, там цей. Ну, насправді, найбільша проблема – це зайти на цей сайт. Тобто, ми чекали десь хвилини 3 до того, щоб він нарешті загрузився. По-друге, типу, букву U взагалі, по суті, ніхто не модерує, тобто це такий просто, ну, тобто, щоб пройти від отут оки до Lamborghini, ви просто можете завжди будь-що малювати і класти Enter. Типу, я підозрюю, що багато людей так, коли вони збирали цей датасет і робили, і їм дуже багато технічної роботи. Але тут, насправді, криється одна дуже неприємна штука, зразу проблема цього датасету. Тобто, насправді, цей датасет, він не дуже нічим не відрізняється від просто синтетичних створених, якщо ви візьмете різні шрифти і проженете просто різні шрифти там, під різними нахилами, і, в принципі, ви отримаєте цю саму штуку. Проблема в тому, що люди, коли пишуть в інтерфейсі, вони ніколи не пишуть так, як вони пишуть на папері. Тобто, якщо ви пишете літеру А мишкою, то ви хіба, напевно, я не знаю, подумаєте спочатку, типу, блін, а мені треба там от виписати от таку якусь фігурну буквочку, і тоді ви це зробите. Типу, в реальному житті все набагато жахливіше. Ну, тобто, ви бачите, що зверху там є оце, типу, просто я взяв перші 10 літер з нашого датасету, перші 10 літер з їхнього датасету. Типу, в їхньому датасеті виходить, типу, що всі, ну, реально букви майже ідеальні. Тобто, люди класично пишуть буквочку А, гоп, і рисочку, типу, от, і все, типу. Ну, ми ж хочемо, типу, взагалі суть, яка була цього завдання. Тобто, ми б хотіли мати якісь реальні, більш реальні кейси, а не мати там, наприклад, ті самі, ну, в принципі, я підозрюю, що результати, які ви отримали на такому датасеті, на датасеті, який ви просто синтетично створили, вони б були, в принципі, схожі. Тому ми хотіли мати щось різне, тобто мати різні стилі написання, різну характеристику. Це можна, наприклад, там дивитися відповідно до того, можна і отримати різні результати. Значить,
Така штука, що якось мене в 11 класі занесло в такий конкурс від Кенгуру. І там ідея в цьому, що там діти від 2 до 11 класу розв'язують задачки. От такі от бланку, типу задачки їм роздають, і вони розв'язують різні задачки. От. І, в принципі, навіть я вам підготував одну задачку, щоб ви вже поїли, поснідали, тобто пообідали, навіть можна сказати. Давайте попробуємо розв'язати цю задачку. Яка відповідь правильна? Варіанти? То перший хтось спіне. Окей. Я вже чув, десь там хтось сказав відповідь А, та насправді правильна відповідь А. От, і, ну, тобто, всі завдання, які, власне, є в цьому конкурсі, вони, це вам треба відповісти, вибрати одну правильну відповідь. Тобто, немає таких задач відкритих, як, там, наприклад, на зовнішньому незалежному оцінюванні, коли вам треба, там, вписати якесь число, або це, ви просто вписуєте, там, літеру А, Б, В, Г і Д. Маленький секрет – це задача для третього класу. І, в принципі, вони мають систему, яка розпізнає цю штуку, і зрозуміло, що як найпростіше збирати дані з учасників, бо це є півмільйона учасників кожного року, це банально заповнювати, замальовувати квадратики. Тобто, ну, дітям дають бланк і кажуть, типу, ей, чувак, замалюй квадратики. Насправді, як ви думаєте, яка найбільша біль цього, оцього заповнювання всього для дітей? Правильно попасти. Або не помилитися. Хорошо. Ну, правильно попасти, не заповнити сусідні, але насправді найбільша біль, і вона тут, я не знаю, мені особисто вона дуже кидається в очі, це оцей великий, оця велика плахта. Коли тобі під буквою П треба замалювати, коротше, власне, цю буквочку Е. От, і в принципі, що ми подумали? Блін, так це ж виявляється 17 років, діти з 2 по 11 клас маркували нам датасет. Тобто вони просто брали і, типу, і заповнювали нам, типу, от під кожною кириличною літерою, вони брали і заповнювали, що там зверху рукопис на П, там знизу є, власне, типу, П, вони замаркували. Типу, нам треба просто це взяти, коротше, і щось з цим зробити. От. Так, власне, виникла ідея, тобто в нас якась, в принципі, що ми треба якби щось робити з кириличними літерами. І так, в принципі, ми побачили solution, що, в принципі, в нас є якийсь, як ми можемо це отримати. От. Значить, тепер поговоримо про користь. Тобто, типу, а нафіга взагалі треба? Якщо говорити про МНІСТ, то я насправді читав якісь книжці, що це дуже там важливо, наприклад, зокрема для того, щоб розпізнавати ці, боже, не штрих-коди, а на поштових індексах. Тобто там є, де, я не пам'ятаю, які я ці книжці читав, я пробую це знайти, якщо мені хтось підкаже, де це було, то я буду дуже вдячний, але там іде... Прошу, де? МНІСТ так і був створений. Люди хотіли розпізнавати поштові індекси. Окей, ну, типу, я, окей. Значить, ну, і, типу, власне, ідея, що це для розпізнавання цих поштових індексів. Ну, зрозуміло, зразу користь, тобто не сидить людина і, не, власне, не вбиває вручну ці індекси. Питання того, ну, якби, нафіга нам, і що взагалі це оптимізує в цьому процесі? Ну, зрозуміло, що це зніме якусь головну біль в дітей. Але чи це оптимізує якось в самих процесах компанії того ж самого Кенгуру? От, і для цього ми давайте розглянемо стару систему. Значить, як виглядає стара система? Стара система виглядає, що є такі сканери, і насправді, ну, це будь-яка система перевірки анкет, вона так виглядає. Є сканери такі досить потужні, які можуть сканувати, ви туди кладете зверху пачку бланків, от сюди зверху, от наверх, і ця пачка бланків, вона сканується, типу, по одному, типу, і там, це досить швидко і ефективно. От, далі йде якийсь комп'ютер, на якому це все обробляється, можливо, не дуже сучасний. От, і далі, типу, є стара система. Стара система, давайте подивимося, як вона працює. Значить, в мене тут є коротке відео записане. О, тобто у вас є відскановані якісь бланки, які прийшли, власне, з сканера на комп'ютер. От, і типу, ви нажимаєте просто, тут є вся папка. Ви нажимаєте кнопку, ну, загрузити, бо там, власне, ця папка, в якій вони знаходяться. І потім там є кнопка Detect Undetected, Detect All. І, по суті, вона розпізнає всі вручну бланки. І там, насправді, там немає ніякої магії. Там такий дуже хардкорні речі написані, просто об'єднання пікселів і всякі такі штуки. Програма була розроблена близько 10 років тому. От, власне, так виглядає. Тобто, от, вона розпізнає, власне, по цих квадратиках, які от воно тут розпізнало, воно, власне, розпізнає отут, власне, і дає звіт коротенький. Тобто, ну, власне, що там відбулося. Ну, тобто, тут якісь там квадратики заповнені, тут цей. Тут, відповідно, власне, воно відповіло, що це там, відповідно до тих квадратиків, які воно є, воно заповнило. От. От, переключаєте на інший бланк, дивитеся, отут по прізвищу так само йде, там буде Я, Кубовська, і, власне, буква Я, і це, і так далі.
От, оце то, як працює стара система. Давайте дочекаємося до закінчення відео. Окей. От, таке питання зразу до цього, як така короткий ліричний виступ. Значить, програма була написана 10 років тому. Тоді ще не було так, якби, ну, класичні алгоритми комп'ютерного зору, вони ще були досить таким, такому зародковому, ну, скажімо так, не було бібліотек, які так їх активно використовували. Як ви думаєте, на чому могла бути написана ця програма? Я впевнений, що майже всі з вас мали знайомство з цією мовою. Правильно, хтось сказав, Delphi. Зараз, стоп, мало бути епічно. Окей. О, Delphi. От, власне, стара система була написана на Delphi, і вона вже успішно працює там, по-моєму, 12 років, здається. От. І, типу, і це, напевно, єдиний приклад системи, яка працює 12 років і написана на Delphi, який я знаю. Окей. Значить, власне, давайте подумаємо, ну, зрозуміємо, як працює стара система. Значить, що є з того, як працює сама система? Чи хтось знає, для чого є оці квадратики отут. Я їх трошки збільшу, оці квадратики збоку. Маркери. Так. Це власне маркери. Тобто будь-які, якщо ви подивитесь на будь-яку анкету, типу навіть на сучасні, типу цей, це є маркери, по яких розпізнається бланк. Тобто ви якби ловите ці маркери, і відповідно від цих маркерів ви вже знаєте, по суті, ви маєте координатну площину, відповідно від якої ви можете рухатись. От, тобто ви зловили цей маркер, і далі вам насправді їх 4 треба зловити. Можна насправді їх більше. Взагалі, скільки є тут маркерів різних? 10. Здається, 11 правильна відповідь. От тут є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Я ще, напевно, цих 10, 11. 11 маркерів, здається. От, тобто, ну, по суті, ви можете використовувати більшу кількість маркерів для визначення якоїсь орієнтації чи додаткового, типу, власне того, як бланк розміщений, чи як він попав, чи виправляння якогось викривлення. Але, в принципі, є 11 основних маркерів, наприклад, на цьому бланку, які використовуються для того, щоб робити розпізнавання. От, після того, як ви зробили цей, власне, оцей ви берете просто, обрізаєте по цьому, відповідно, вас ви вже знаєте, ну, що приблизно там класично, що там це там 370 на 960 пікселів, і ви знаєте, типу, вже, що вам треба ж дивитися, який квадратик, наскільки він замальований, і всякі такі речі, тобто брати. От, так працює стара система, і, відповідно, що ми можемо в ній, очевидно, покращити, ми можемо забрати, ну, і далі розпізнається оці от області, і що ми можемо так, очевидно, зразу покращити, ми можемо, по суті, забрати оці області. Ну, тобто, просто тут взяти міст якийсь. Тут взяти якийсь, власне, написати якусь штуку, яка би розпізнавала кириличні літери, викинути це взагалі. І відповідно, що це нам дасть? Це дасть нам на таку ж просту штуку, якщо ми подивимося на папір, який є формат. А власне, нас цікавлять оці два формати. Це є А5 і Б5, то зараз, власне, бланки всі є на Б5 форматі. Це дозволить нам забрати, якщо ми забираємо дві області, ми зменшуємо, типу, власне, ну, робоче поле. Відповідно, ми можемо з Б5 приїхати на А5. Типу, логічне питання, а нафіг нам треба? Ну, тобто, з Б5 на А5. Ну, по-перше, вони насправді дуже схожі. Якщо ми почнемо з такої простої штуки, тобто давайте почнемо просто подивимося, що він виходить по площі, в нас який виграш. Значить, якщо це є 100%, то це є, ну, це 70% від цього. І відповідно виходить так, що один листок, ну, ми на одному листку ми покращуємо наш. Ну, тобто, один листок це є 1 грам. Ну, тобто, ми зменшуємо використання паперу на 1 грам. З першого погляду це не так багато, але якщо ми візьмемо, що це є 500 000 учасників, раз, два цього, то відповідно виходить 500 000, це виходить близько 500 кг паперу. Що таке 500 кг паперу, я приведу трохи в такі зручніші штуки для вас. Це, власне, є 200 пачок. Тобто 200 пачок економії на одному, власне, цьому можна отримати. Кілокалорія? Прошу, кілокалорія. Я не знаю, я можу в грошах перевести. Пачка паперу зараз коштує десь 100 гривень, це виходить 20 тисяч гривень. Ну, в принципі, для організації це не можна, ну, тобто, це більше може бути маркетинговий хід, ніж хід, який дозволить вам, власне, типу, щось зекономити в процесах. Тобто ви можете сказати, от ми такі молодці, так, прошу. Ні, ну, так, ще не треба забувати саме про логістику і ганяти туди-сюди, вага, вага. По-друге,
потім ще на ресайклінг має бути, ви його викидаєте, потім його треба десь вивозити. Це також вага, це також. Ну так, тобто насправді типу, тут багато можна вже зразу типу, процесів під це підтягувати і це. Тобто, в принципі, виходить 200 пачок паперу, і це вже, в принципі, непогано, як хоча б як мінімальний старт. Тобто, для чого ми це робимо, типу, як мотивація. Але насправді, типу, ми вирішили дослідити процеси трошки краще і піти трошки глибше. Про та питання. А на що взагалі папір? Чому не зробити якусь онлайн-форму, щоб просто... Так, тобто, насправді, ну, якщо чесно, то я можу сказати, що є школи в Чорнобилі, які 12 років пишуть цей конкурс. І в Чорнобилі немає інтернету, але є машина, яка завозить їм ці завдання і привозить назад з них ці завдання. Тобто, і насправді, лише заради таких шкіл, я думаю, варто типу, це робити. Типу, ну, тобто, і особливо, власне, цей. Так само, насправді, ну, я знаю, що досі багато ще досі в Донецькій області, в Луганській області є шкіли, які беруть участь. Типу. От, і, відповідно, для них дуже доставка, насправді, це дуже складний процес. Типу, ну, тобто, машиною це можна завести, а якимось інтернет, ну, тобто, а по інтернету це, насправді, набагато складніше зробити. Тобто, і, відповідно, ну, це легше дотягнутися до якогось одного учасника. От. Значить, і коли ми вирішили якби дослідити процеси, які відбуваються, ну, на перший погляд, типу, ну, конкурс якби організовується по суті від школи, і, ну, на перший погляд, типу, вузьке місце це типу є комп'ютер. Тобто, ну, типу, умовно кажучи, там Delphi написано на Delphi, Delphi повільне. Типу, можна це все переписати на щось новіше, типу, і тоді вийде класно, типу, все це. Але ми подивилися трошки на процеси і зрозуміли, що насправді вузьке місце не комп'ютер, а вузьке місце насправді сканер. Ну, тут логічне запитання від вас, типу, а що можна взагалі зробити сканером? Підкрутити його, там, чи ще щось зробити, там, натюнити його, я не знаю, там, барабани якось підкрутити, чи ще щось з ним зробити. Насправді, рішення, знову ж таки, в цьому самому B5 і A5 форматі. Коли ви скануєте листочок, то ви його скануєте вздовж якоїсь сторони. Тобто ви скануєте його вздовж цієї сторони або вздовж цієї сторони. І, по суті, час сканування напряму залежить від того, скільки часу, оце от, довжину, яку має цей листочок. Тобто, умовно кажучи, цей листочок буде скануватися 210 там, умовних одиниць часу, а цей 250 умовних одиниць часу. От. Виходить так, що, ну, відповідно, тут ми можемо якийсь виграш зробити, і на перший погляд, насправді, цей виграш не такий великий, це є 16%. Ну, тобто, умовно кажучи, це якщо ви з 10 днів скануєте, то це один день приблизно. Ну, такий собі виграш. Але один прикол в цьому всьому, що А5 формат насправді можна розвернути. І в А5 формат можна поставити, сканувати не отаким чином, як я показував на попередньому слайді, а можна сканувати таким чином. Ну, бо А5 – це половина А4. От. І виходить так, що ми, по суті, можемо зменшити час використання часу на 40%. Ну, типу, давайте переведемо це типу, в якісь кращі цифри. От. Значить, якщо ми переведемо це в кращі цифри, то виходить приблизно, що це є 12, ну, якщо припустити, що в нас є 30 днів роботи, то з 30 днів ми можемо 12 днів економити. Просто банально через те, що ми беремо вузьке місце і розвертаємо бланк. Тобто виходить 12 днів, типу, часу ми покращуємо. От. Прошу, переводимо в кіловати. Можна? Можна, але я не буду, типу, якби, пробувати. От. Окей. Тобто, відповідно, яку нам користь треба зробити і що нам треба зробити? Нам треба забрати, власне, оці дві області. Тобто нам треба забрати оцю область і оцю область. Тобто, відповідно, отак ми отримуємо користь. Отже, і конкретно тепер давайте сформулюємо нашу мету перед тим, як, власне, перейти до завдань і алгоритмів, якими ми це вирішували. От, то перше, це наше дослідження, тобто, ну, зробити відкритий датасет україномовних символів. Тобто, для того, щоб кожен, як мав схожу задачу, чи, в принципі, просто якось працював з україномовними символами, щоб він міг просто взяти, скачати датасет, собі подобатись, подивитися, і в нього все круто вийшло. А друга штука, насправді, важлива, це з допомогою машинного навчання зберегти час, гроші і дерево. Ну, або ліс. Типу, екологію покращити. От, відповідно, типу, це досить непогано звучить. От, тепер ми переходимо до частини другої, і Матвій розповість про себе трошки і, власне, про те, як ми це робили. Перша частина була бізнес-складова така, ідея, користь, мета, наше ми це робимо. Друга частина більше про яке завдання перед собою ставимо, як ми його виконуємо, що в нас виходить, що не виходить. Друга частина зараз, вона не несе навчальний характер. Я не хочу нікого навчити якимось новим алгоритмом. Я просто хочу показати, від чого ми йшли, як працюють найпростіші алгоритми, які ми використовували, як ми набудовували структуру і до чого ми в кінці дійшли і як воно працює.
Тому, якщо тут будуть певні не ідеально наукові точності щодо того, як саме працюють алгоритми, прошу мене дуже не критикувати, тому що все ж таки це більш популістичний характер. От. І тепер давайте починати. Друга частина. Зараз почнемо говорити про завдання. Тепер ми маємо текст, який ми хочемо класифікувати. Коли ми думаємо про рукописні літери, здебільшого ми уявляємо собі, ну, я здебільшого уявляю собі, великі літери, тобто фактично 30 з хвостиком класів, і якби на цьому все закінчується, але насправді в житті, як ми вже говорили про те, що це діти пишуть, і як взагалі люди пишуть, класів насправді набагато більше. От, і класів порядка 70. Ви можете бачити, навіть той самий різновид літери А, їх може бути більше, ніж одна, як, в принципі, в житті є. І тепер ще одна така важлива деталь. Це пишуть діти, тому інколи можна отримати отаке. От. І, якби, теоретично можна здогадати, що це за літера, але, ну, не завжди, так? От. Давайте повернемося на секунду до того, як ми збирали дані. Пам'ятаєте, Олесь розповідав про те, що весь алгоритм, як він відбувається? Приходять діти, пишуть олімпіаду, заповнюють своє ім'я, здають бланки, вчителі сканують ці бланки, далі закидають в цю мегапрограму на Delphi, і вона далі розкидає нам текстовий документ, фактично створює на основі бланку, де фактично є написано в тексті літера П і прізвище повністю. Все це написано. І друге – це бланк, якому відповідає цей текстовий запис. Тобто вона згенерує нам дві папки. Дат, там, де є текстове зображення, текстовий файл і імідж. Це попередньо просканований бланк. От. Ось так вони виглядають. Це наш бланк, щоб ви ближче бачили саме те, що нас цікавить. Ось це літера Г. І тут, відповідно, можете здогадатися, що отут третя замальована, це так само літера Г. І вона тут, і їй у відповідність є ось такий текстовий запис. От. Ми це маємо. Далі, як саме робиться ось це вирізання? Ми беремо текстовий файл і беремо наш бланк. З текстового файлу ми дістаємо, що це літера Г, а з бланку ми знаємо, що там перша літера Г. І тепер, що ми робимо? Ми виділяємо, як стара програма, так само, перший квадратик, і закидаємо їх всі по папках. Ось, ми розрізаємо їх так само і з текстового файлу витягаємо, що саме це за літера, і закидаємо в текст, закидаємо в папку до цієї літери. Сама папка всередині виглядає ось так. От. Так виглядає сама папка, і очевидно питання от, назріває, а якщо там є якесь сміття, і дитина втрапила в якусь іншу клітинку, або ми якось погано вирізали. Так, ось на цьому слайді, здається, було сміття. Окей. Отже, якщо, наприклад, дитина малювала цю літеру гарненьку, і вона випадково вилізла, і ми отримали половину літери. Або вона взагалі якось, ну, маленька дитина, не зрозуміла, що їй треба робити, і написала так собі просто прописом там своє ім'я, забивши на клітинки. Тому, звичайно, ми отримуємо дуже багато трешу в цих документах, в цих, пардон, папках, і там в кінці папки навіть гей, інше, і там можуть бути інші абсолютно літери, через те, що змістилися якось клітинки, щось пішло не так. Отже, перший етап, як ми маємо це фільтрувати, очевидно, фільтрація вручну. Ми маємо передивитись ці літери, і ті, які страшненькі, і взагалі не літери Г, ми маємо їх видалити. Наступний етап, що ми робили, для того, щоб покращити цей процес фільтрації, тому що ну, це марудна трохи робота, можете самі згадатись, ми будували модель. Поки що детально про моделі я не буду говорити, уявімо, будували якусь модель. Вона розпізнає це з точністю якоюсь. Далі ми що робимо? Ми закинули їй всі вже вручну відфільтровані літери, закинули її на трейн, там фіднули її, потренували, і вона дає якусь точність, це зараз не суть, ну, абсолютно неважливо. І далі ми їй закидаємо нові порізані літери і кажемо, а предікни нам ці літери. І вона розкидає по предікшенах, там, наприклад, що це літера А, в дві папки, А і не А. Далі ми відкриваємо папку А, дивимось, окей, все круто, це всі літери А, і, ну, здебільшого, та, це літера А, все класно. Відкриваємо папку не А, і там вже в цій папці можуть бути і А, і не А. Тому всі, які літери А, ми забираємо з цих двох папок і знов кидаємо і додатково в трейн, тим самим збільшуючи всю вибірку датасету. А ті, які сміття, ну, ми їх розкидаємо по папках або просто видаляємо. Тобто, фактично, модель потроху починає сама допомагати нам фільтрувати дані. Тобто, нам вже не треба руками все переглядати, а можемо переглядати тільки ту частину, яку забракувала модель. От. Так відбувався етап фільтрації. Прошу. Це була перша вибірка фільтрації вручну. Прошу? Розмір першої вибірки фільтрації вручну.
Ну, десь по 600 літрів, щось таке. Так. Ну, я буду говорити ще далі про... В кінці ми... Ну, я в кінці розкажу більш детально про це. Окей. З тим завданням, яке ми стикнулися, в принципі, зрозуміло. Є літри, порізали, пофільтрували, тепер саме час тренувати моделі. І зараз буду говорити трохи більш детально про саме завдання, про алгоритми, які ми використовували. Перший алгоритм, найпростіший, КНН. Я думаю, що більшість з вас його чуло. І чому ми взяли саме його? Через те, що КНН на МНІСТі дає дуже великий скор. І я колись означав, що МНІСТ – це Hello World, то ми подумали, а що якщо наш датасет так само має таку саму складність, як Hello World? От, тому перше, що ми кинули, це КНН. Тепер трошки детальніше скажу, як працює КНН. Отже, він бере, наприклад, два зображення. У нас є, фактично, ці два зображення викидаємо у вектор з 784, тому що у нас 32 зображення, 784 пікселів, і всі ці пікселі, вони представляють насиченість сірого кольору. Тобто там від 0 до 255. От. Це насиченість сірого кольору. Далі беремо, наприклад, два якісь семпли і беремо перший і другий піксель. Дивимось і будуємо графік різниці. Тобто кажемо, що ось це зображення якесь має перший піксель з такою насиченістю, це з такою і так далі. І тут другий піксель зображення мають. От. Отже, будуємо такий графік. І сам алгоритм називається K найближчих сусідів. Очевидно, далі ми будуємо так само наш неопізнаний екземпляр по цим самим правилам. І далі грає роль це K, кажемо, скільки нам найближчих сусідів врахувати для того, щоб сказати, до якого класу належить ось цей зелений кружечок. Скажімо, якщо ми візьмемо К5, до якого класу буде належати зелений кружечок? До синього. До синього, так. Зазвичай К5 – це трохи завелико, тому що, як ви можете бачити, ось тут, ось ця відстань до синього, ну, вона вже... Ось ця, вона трохи завелика, як для того, щоб сказати, що вони в одному класі, тому ми взяли К3. От, і К3 скаже нам, що це трикутничок. От, КНН на МНІСТі дає доволі великий скор, там порядку 80%, і інколи 83%, щось в такому роді. От, на наших літерах 37%. Спочатку ми не дуже зрозуміли, через що це стається, але далі і пізніше прийшло до нас це розуміння, і я розкажу, чому так стається трохи пізніше. Наступне, як ми вирішували покращити КНН, як класично радять його покращити, в тому самому НІСТі, повертаючись ще раз, це PCA, Principal Component Analysis. Фактично, це така штука, що вона робить, вона бере з лінійної алгебри один з алгоритмів, в нашому випадку ми брали Single Value Decomposition, яка розбиває нашу матрицю вхідного зображення на три компоненти, на фактично три матричні компоненти, і яка де одна з них є найважливішою, і ми її лишаємо. Якщо простіше, то, скажімо, у нас є якась літера B, та, і в якомусь місці є 4 або 5 однакових чорних пікселів, ну, або сірих, або білих. І фактично, що зробить PCA, якщо ми застосуємо його до наших літер, він буде рахувати, що ці всі 4 або 5 пікселів однакових як один. Фактично, це дуже зменшить розмірність зображення. Якщо, у нас має, якщо ми маємо 784 entry та, в векторі, то накинувши PCA, можемо зменшити, ну, скажімо, до 50-60, що дасть доволі непоганий результат, особливо враховуючи те, що далі ми закинемо це на КНН, який рахує по піксельну відстань. От. Результат покращився. Суттєво, аж на 4%, але, як ви можете розуміти, цього недостатньо. Тепер трохи справка ось, звідки я беру всі числа про КНН і МНІСТ. Ви можете навіть ось з посилання ось тут, з посилання побачити, що він дає 97 МНІСТ на КНН. От. Ось з цих джерел ми якби брали цю нашу гіпотезу про те, що КНН і PCA буде добре працювати у нас. Фактично, тепер подумаємо про проблему. Чому так стається? Чому вони не працюють в нашому датасеті? Якщо ми подивимось на МНІСТ знов, то давайте подивимось візуально, як подивився б КНН той самий, які літери, точніше цифри, дуже схожі. 1,7. Супер, 1,7. Так, 1,7 дуже-дуже схожі. Тут фактично ось ця, наприклад, сімка і ця одиниця дуже подібні. Ось, ну, ви можете бачити. І також можна зазначити, що в деяких випадках 8 і 9 схожі через те, що деяких ось цей випадок, наприклад, бачите, декількох пікселів буквально не вистачає.
А так, здебільшого, літери, вони мають доволі багато різних пікселів. Якщо ми подивимося на наш датасет, то ми взяли ось, для прикладу, просто абстрактно, кілька літер, ось B і V, так? І різниця в них фактично, це ось тут 3-4 пікселі. І тоді, ось тут, тоді літера B одразу стає літерою V. І таких літер є доволі багато. Наприклад, те саме O і U. Так, прошу. Можна питати, у вас обмежено число було літер, так само 10 літер ви брали? Ні-ні, класів більше. Так, класів, ну, ні, ми 30. Очевидно, що accuracy тут падає, ні? Так, але я просто не договорився. Так. Фактично, таких прикладів літер, які дуже схожі, є багато. І, звичайно, у нас набагато більше класів, тому, звичайно, так само це дуже впливає на точність. От. Тоді наступне. Нехай мене пробачать експерти XGBoost. Я не є експертом XGBoost, але це дуже популярний алгоритм. І я хотів би пояснити, як він працює і чому ми його застосовуємо. В дуже багатьох пейперах різні експерти і науковці пишуть про XGBoost і показують непогані скори на ньому. Давайте тепер дуже просто, як він працює. Фактично, мінус КНН в тому, що він брав по піксельну відстань кожного пікселя. Але на практиці не кожен піксель має дуже важливе значення. Тому XGBoost фактично він виділить сам, які пікселі є важливими і визначними для того, щоб сказати, який екземпляр піде в одну стопку, якби до одних лейблів, а інший до інших. Фактично, він побудує дерево. Дерево рішень. От, у нас є, для прикладу, таке дерево. Чи це 13-й піксель, чи він є чорним, чи ні. Далі ми відповідаємо на цю відповідь. І якщо він чорний, то далі ми спускаємось вниз по дереву і отримуємо, наприклад, наступне ключове запитання, чи 27-й піксель є чорним, або 21-й. І тоді, це, скажімо, дерево глибиною 2, то ми отримуємо відповідь, що якщо так, то отримуємо ймовірність, що це літера А, якщо ні, Б, ну і от так далі. От, отримуємо ймовірності літер. Звичайно, на практиці цих дерев набагато більше ми будуємо, тому що одне дерево навряд може точно визначити всі наші класи. От. І також глибина дерева теж стає значно більше. XGBoost показав доволі непоганий результат. Просто з коробки, коли ми робимо feed далі тест, то ми отримуємо 88%. Що є непогано, і інколи можна сказати, а, ну, досить, типу, все окей, 88%. Для багатьох задач це просто супер результат. Але ми дивимося на розпізнавання не окремої літери, а ми беремо до уваги розпізнавання прізвища через те, що ми хочемо замінити всю знизу, всю нашу ерію, яка знизу була, в бланку, яку можете пам'ятати, ми хочемо її замінити, просто викинути і розпізнавати все прізвище. Скажімо, до прикладу, що середнє статистичне прізвище має в собі 5 літер. Тоді наша точність, очевидно, буде рахуватися так. І ми отримаємо точніше спізнавання без помилок одного прізвища 52%. Тобто в кожному другому прізвищі буде помилка в розпізнаванні. І цю помилку треба буде виправляти. І тут не дуже якби логічно. Ми фактично зменшуємо час. Якщо ми тут зупинились, ми зменшуємо час на сканування і обробку цих документів, але ми додаємо час людині, яка має перевіряти, чи ми правильно розпізнали прізвище. І тут якось там. А яка точність була старої системи? 70%. Так, 70%. От, щось хотів сказати. Так, от. Тобто це насправді не дуже логічне рішення, щоб тут зупинятись, треба, звичайно, продовжувати. От. І наступна річ – це ось TensorFlow. Впевнений, що багато з вас, хто займався або читав якісь статті про нейронні мережі і інші речі, він, звичайно, стикався так чи інакше з якимись бібліотеками, і там були назви як такі, як Keras, Theano або TensorFlow. Здебільшого, вони всі всередині мають якраз TensorFlow. Ось. І ця бібліотека розроблена від Google, яка дозволяє тестувати і тренувати нейронні мережі. От. Тепер поговоримо про саме конволюційні нейронні мережі і про те, як вони працюють і чому ми їх використовуємо. В конволюційних нейронних мережах є традиційно, точніше, більше, є більше шарів, набагато більше, ніж ті, які я зараз оглянув в презентації, але в більшості пейперів завжди фігурують ці три шари, тому що без них створення нейронної мережі не є ефективним. От.
Перший шар – це конволюція. Через те, що конволюційна нейронна мережа, можна здогадатися. От. Тепер давайте трохи поговоримо про те, як відбувається етап конволюції. Ось тут ви бачите вхідне зображення, скажімо. Це наш вхідна матриця, ось справа. Для цього прикладу я обрав один на один. Там, ну, точніше, не один на один, пардон. Тут є елементи одиниці або нулі. Так стає зручніше, бо ми зараз будемо множити, щоб одразу дивитись. В нашому випадку і в реальному світі зазвичай це насиченість сірого кольору тут. Тобто числа від 0 до 255. Далі у нас є друга частина, ось тут показане 3 на 3. Ось така штучка. Це називається фільтр, або kernel, або ядро, як ви можете бачити в документації. Або в статтях тих самих. Отже, що відбувається? На самому початку вони є автоматично згенеровані, якось рандомно. І далі сам процес конволюції, як він трапляється. Ми беремо наше ядро, наше 3 на 3, прикладаємо його до сюди. Це зараз показує не перший етап, а давайте почнемо з першого. Прикладаємо от сюди, до ось це ядро, прикладаємо до першого такого входження 3 на 3. І множимо відповідні клітинки в нашому ядрі або фільтрі на відповідні клітинки, які є в зображенні або в минулому етапі, якби, який прийшов до нас. Це насправді не є важливо. Помножили відповідні, сумуємо всю оці всі 3 на 3, тобто 9 клітиночок, і записуємо їх ось сюди, результат. І так само зміщуємось далі на одиничку, йдемо направо, і тут зараз ви можете бачити показаний один з кроків. Тобто, як він буде відбуватись, ми множимо 1 на 1, 0 на 0, ну і так далі. Сумуємо, записуємо в 4. Ось. Як ви можете побачити, то розмірність зображення, або скоріше, ось це називається відгук, тобто це респонс вхідного зображення на фільтр, він зменшується. Він зменшується відповідно до того, як зменшується наша, наскільки велике наше ядро або фільтр. Звичайно, що ми не можемо безмежно робити цю конволюцію, бо так чи інакше зображення потім втратить якийсь безглуз... Ну, вона буде втрачати потроху сенс, звичайно, ми можемо потім збільшувати його, але в нашому випадку ми не робимо безмежну кількість конволюцій. Також важлива річ, цих фільтрів на одному етапі не створюється один. Тому що один – це не зовсім оптимально. Створюється якась кількість фільтрів, скажімо, 32, 64 або, ну, в степені двійки можете 13 створити фільтрів, хтось скільки хоче. От. І зазвичай ось тут фактично є трьохвимірний масив. Та? Усюди є трьох. В принципі, на кожному етапі є трьохвимірний масив, який називається тензором. Тому, якщо ви бачите десь слово тензор, це фактично трьохвимірний масив. Отже, ці фільтри. Коли ми аплаємо якийсь фільтр, такий або такий, до зображення, він діє приблизно так само, як фільтр Інстаграму або інші фільтри, як в Фотошопі або деінде. Вони якось перетворюють вхідне зображення, яке ми вам не показали, але ви можете згадатися, яке воно було, на ось таке зображення. От. Фактично це називається відгуком на фільтр. Наступний дуже важливий етап – функція активації. Зараз ми взяли сучасну доволі функцію активації. В старших пейперах до 2007-го, здається, року ви можете побачити іншу функцію активації. Зазвичай це гіперболічний тангент, зараз це рілу. Отже, ми зробили етап конволюції, отримали якийсь респонс. Там є додатні значення, є від'ємні значення. Те, що ми робимо зараз, функція активації, фактично ми кожне значення кидаємо в цю функцію і результат цього значення записуємо на місце. Отже, якщо це якесь негативне значення, ми отримуємо 0, а позитивне отримуємо, лишаємо те саме значення. Тобто, фактично, це функція, яка викидає всі негативні значення і перетворює їх в 0. І третій важливий етап при побудові нейронної мережі, або шар, він називається макс-пулінг. В старшій літературі ви можете бачити слово subsampling. Воно, в принципі, має те саме навантаження, єдине, можливо, відрізняється принцип, за яким обирають. Отже, як працює макс-пулінг? Беремо в цьому випадку ядро 2 на 2, ось. Але це вже, скоріше, результат. Уявіть собі, що ми беремо таку 2 на 2 матричку, пусту, і прикладаємо її от сюди, до першого цього входження. З нього, як з назви можете згадатись, беремо максимальне значення, ось в цьому випадку це 6, і записуємо в результуючу от сюди матриці. Так само далі зміщуємося на 2. Тобто, фактично, єдина велика така різниця, що
На етапі конволюції наші оці, якби, наші частини, де ми множили, вони перетинались. Тут ми робимо так, що вони не перетинались, і фактично ми виділяємо, якби, що це робить загально з зображенням, ми виділяємо ту частину зображення, яка найсильніше відгукнулась на фільтри і на функцію активації з минулих, з минулих шарів. От. Тепер знов закономірне запитання, наскільки зменшиться розмірність нашого зображення? Так, все правильно, в 4 рази, якщо ми перетворюємо, тобто в 4 рази або ми робимо, ну так, в 4 рази або вдвічі по X і вдвічі по Y, що в 4, пардон, в 4. От. Ці три шари, вони є дуже важливими, як я вже наголошував. Тепер давайте, оперуючи поки що тільки цими глобальними знаннями, подивимось, які є мережі, як вони побудовані. За цим посиланням ви можете знайти, як ви бачите, нейронну мережу, яка написана, ну, яка описана якраз людьми, які створили фреймворк TensorFlow, і вона працює на MNIST-і. Отже, вона побудована таким чином, що спочатку маємо конволюцію 5 на 5, тобто вхідне зображення, одразу робимо до нього конволюцію, зменшуємо розмірність його. Наступний етап, що стається, вони роблять макс-пулінг. Тут вони уникнули, вони не роблять зараз, ну, в цьому пейпері вони не пропонували функцію активації після першого конволюції, ну, але це їх право, і це теж може працювати. Тобто немає чітких правил, що ви обов'язково маєте робити це. Хіба можете конволюцію, бажано не уникати, через те, що це конволюційні нейронні мережі. О, далі вони знову роблять конволюцію, далі макс-пулінг. Далі все кидають на функцію активації і роблять prediction. І отримують якийсь результат по літері А, по Б, ну, пардон, по MNIST-у це по одиничці, по двійці, отримують якусь probability, ймовірність того, що це якась одна або інша літера. От. Вони в цьому пейпері запропонованому досягли скоро 92%, що доволі непогано, особливо порівнюючи там з тим, що ми раніше досягали. На наших літерах це 84. Це теж доволі непогано. Це трошки гірше, ніж XGBoost. Але ніхто не гарантував, що це буде краще, ніж XGBoost. От, також, та, вже давайте переведемо це в розпізнавання прізвища. Отримуємо не дуже втішні результати. Ну, але ми насправді не збиралися зупинятися через те, що це просто класично запропонована архітектура. І ми хотіли якось, можливо, покращити, змінити. Тепер... Так. Можу уточнити, скільки у вас реально класів було? Скільки літер? Так, скільки літер? Так. Скільки класів ви класили? 33? Дивіться, початкова мережа, про яку та зараз далі розкажу, і по якій показана ця accuracy, була на 33, на всі літери алфавіту. От, без розпізнавання великі або маленькі. Зараз вона працює вже розпізнаванням, але на даному етапі я не встиг цього додати в презентації, так, але зараз ми розпізнаємо набагато більше класів. Тобто, фактично, на практиці класів 70. От. Отже, ще одна така ремарка. Та, скор ми рахували класично, просто кількість правильно розпізнаних до кількість предікнутих всіх. Тобто це не F1 скор, просто звичайний accuracy. Ще раз це йшло за дата сет, яка резолюшн самої картинки? 32 на 32. Так само, як місті. 32 на 32 або 28 на 28. Тобто дуже близькі, вони не дуже маленькі. Отже, якщо взяти загальний флоу, про процесінг я далі трошки детально розкажу, але давайте подивимося на саму мережу. Як ми змінили мережу? Це мережа, яка була раніше, зараз вона ще більш покращена, але зараз не в скопі презентації. Отже, ми додали замість фільтрів 5 на 5, ми зробили фільтри 3 на 3, як я розповідав на самому початку. Далі закинули все на функцію активації, далі з цього всього зробили макс-пулінг і зробили все це 3 рази. Тобто фактично у нас є отакий блок один, де є convolution, activation, макс-пулінг, і ми повторили це тричі. От. Далі ми все це кинули на prediction і отримали probability літери А. І ну, ось так фактично виглядає флоу нашої мережі. Тепер трошки про препроцесінг. Проблема з препроцесінгом в тому, що деякі діти пишуть маленькі літери А, а деякі великі. Навіть якщо ми не беремо до уваги, що... Ну, я маю на увазі в масштабі. Ми не беремо до уваги, що це маленька літера або друкована велика. Скажімо, просто... по відношенню до клітинки. Хтось пише на всю клітинку, хтось пише дуже маленько в клітинці. От. Тому це трохи так,
псує нам дані, тому ми і відфільтрувати їх ми теж не можемо через те, що це теж літера А, хоч вона і маленька, і ми так само хочемо розпізнавати. Тому наш препроцесінг виглядав так, що ми фактично робили зум-ін або зум-аут до якогось стандартного розміру, який ми визначили, і фактично уніфікували розмір літери А. Тому ми отримуємо таку усереднену літеру А, з якою ми далі працюємо. Далі, через цей зум-ін і зум-аут, трошки псувались її контури, що, в принципі, очевидно. От. Тому ми скористалися бібліотекою OpenCV і закинули пару алгоритмів. Якщо так дуже коротко, це був Eroad. Тобто ми фактично навели трошки контури цієї літери, щоб вона була більш така монолітна. Далі ми все зберігали в MPY. Для тих, хто не дуже знайомий з цим форматом, скажу, що фактично це формат, який використовують бібліотеки Python, це просто матричне представлення якогось вектора, яке зручно зберігати і читати. Тобто його не треба буде декодувати як TXT або щось інше, просто робити save to NPY, а потім read from NPY, і воно одразу перетворюється в матрицю, в вектор великий. О, далі ми все кидали в TensorFlow і отримували accuracy по літері A з 97%. Тепер трошки про самі нейронні мережі, коли я говорив про шари, так, звичайно, їх три є ось такі традиційні, та, але зараз є такі новітні штуки, такі як skip connection або dropout. Якщо дуже коротко, то фактично, що робить dropout, це на якомусь етапі ви додаєте цей шар dropout, і кожен результат минулий, він з якоюсь ймовірністю може бути просто викинутий. Це робиться для того, щоб, як, скажімо, ці фільтри на минулих кроках, вони можуть перетворювати якось одноманітно зображення. Для того, щоб два майже однакових фільтри не мали дуже великого впливу, з якоюсь ймовірністю ми викидаємо один з них. О, також є skip connection, фактично... Так, прошу. Яку точність на цьому ж процесі давав XGBoost? Чи міряли? От тут, коли ви заскейлаували? А, так. Сорі, я не наголосив. Так, всі минулі алгоритми були з препроцесінгом. Тобто, так, всі минулі алгоритми тестували вже з препроцесінгом. Просто зараз трохи наголошую на цьому, як він відбувається, але так, звичайно, на raw data ми не тестували нічого, бо якби так, треба було скейлити. От, і та, ось так це все працює. Тепер давайте перерахуємо це знов на прізвище, тому що наша мета була розпізнавати прізвище і отримаємо зараз 88%. В принципі, це непогано. Звичайно, це можна ще покращувати, і це, по-перше, це вже краще, ніж стара система, тому що стара система працювала 70% давала точність. І, так, звичайно, можна ще зважати на те, що прізвища бувають довші, ніж 5 літер, бувають і 8, і 9, і 10. Ну, але, звичайно, ми поки що задоволені тим, що ми отримали. От. І зараз я пропоную вам подивитись результат нашої роботи. Він виглядає, сподіваюся, вам видно. От. Зараз така віконечка, ми малюємо літеру, натискаємо predict, і воно предіктить, що відбувається. На цьому ноуті ні, але так, на жаль, зараз немає такої змоги. А, от так, не заготовані літери, очевидно. Ні, ми це розуміємо. Так. Так, це малювало з мишкою, але ви можете бачити, що тут намагались коряво малювати. І навіть та сама літера F минула, вона була така, ну, не дуже гарна. Так. Не знаю, якому мені це звичайно мишкою і важче, навпаки, виходить зовсім. Ну, ми намагалися малювати приближено до того, як у нас є. Окей. Отже, така демка. І ще питання так. По старій системі. Ви так. Сказали, що її точність була 70%. Так, так. А ви перевіряли це, чи то ви там, чи як ви знали, що дійсно 70? Ну так, здебільшого там відбувається доволі просто. Ви кидаєте всю пачку паперу, і там, по-перше, є одразу ті, які вона не змогла розпізнати. І або там, ну тобто, там, де фактично змістився якийсь піксель, все, вона втрачається, і вона пише, що вона не може розпізнати. От, і... є ці орієнтовні. Так, але при скануванні, якщо хтось, наприклад, замне трошки, тобто якщо не рівно лежить бланк, а щось там потрапило, то навіть з цими точечками десь всередині зображення трошки викривлене. І ці пікселі вони відчутні, тому що там захардкоджена локація точного пікселя, де має бути чорний. Тобто фактично виходилося, що, умовно кажучи, там 100 цих анкет загрузили, 30 пішло в... Kind of, так. Які треба руками передивитись. Так, ось так.
Прошу? Факт повороту по поправці. Ні, ні, в старій схемі ні. Нічого цього не було враховано. Так? Ні, ми не запозичували через те, що так, таких літер є трошки, це правда, але так само є велика кількість літер, які абсолютно різні, як так само немає аналогу літери U. Тобто, окей, що ми могли зробити? Є така штука, як transfer learning, ми могли взяти мережу, яка працює на латиниці, і перекинути до нас. Але ми вирішили цього не робити через те, що, по-перше, багато літер, які не перекинуться, це фактично, що рандомна генерація. Можна теоретично з чогось іншого так їх перекинути, і так само через те, що ми хотіли побудувати свою, в принципі, мережу з нуля і подивитись, як вона буде працювати без чогось іншого. Так. Одну секунду, давайте я ще пару слайдів гортну, бо там є трохи ще того, що я хочу розказати, а потім знов до питань. Так. Ось датасет. Одна з причин, чому ми зараз є тут, тому що ми хочемо викласти цей датасет для того, щоб використовувались. Зараз це лінк на Google Drive, правильно? Так, це лінк на Google Drive. Можливо, в наступний час ми зробимо або якийсь міні-вебсайт, або десь статтю запостимо про це, для того, щоб бачити, хто користується, якісь коменти, була якась інтеракція. От, але зараз є цей датасет, і там зараз є 1000 літер, 1000 екземплярів кожної літери. От. Пролейблити більше ми, точніше не пролейблити, а профільтрувати. Профільтрувати більше ми поки не встигли, тому, звичайно, будь-яка допомога з вашого боку, поволонтерити, бажання погенерувати ідеї, потестувати щось з радістю. Пишіть нам, ми викладемо вам ще літери, які треба буде фільтрувати і тестувати гіпотези з радістю. Це ми відкриті до співпраці, все класно. І наступне, це, звичайно, що ми хотіли далі робити з тим результатом, який ми зараз є, і що ми хотіли покращувати або змінювати. Звичайно, так. Покращення роботи програми, це можна було здогадатись з половини презентації, яку читав Волес, що ми робимо це не тільки для науки, а для того, щоб ще, можливо, модифікувати цю програму і далі зберегти всесвіт. Якось так. От. Збільшення датасету, про яке я вже говорив. І третє – це створення синтетичного датасету слів, про який вам розкаже Олесь. Насправді, кінцева ціль, зокрема, може бути просто вже розпізнавати власне самі прізвища повністю. Тобто навіть враховувати, типу, не враховуючи, власне, просто врізати блочок і типу, розпізнавати це. Але сучасні методики розпізнавання тексту, власне, так не працюють. Вони не розпізнають типу, по одинокій літері. Тобто ви ніхто не розпізнає за одинокою літерою. Зазвичай спочатку працює дві нейронні мережі. Одна нейронна мережа працює на розпізнавання типу блоків тексту, тобто ви кусочки тексту знаходите, типу, а потім ви цей кусочок тексту кидаєте на нейронну мережу, і нейронна мережа вже розпізнає там конкретне слово чи це. І власне, типу, як вчать ці нейронні мережі, які розпізнають слова, створюють синтетичні датасети, по суті, з різних літер. Тобто беруть там рукописні літери, беруть власне літери з різних просто якби шрифтів. Ліплять це все докупи, генерують максимально різних варіацій одного слова, тренують на цих словах, і в результаті вас система вчиться розпізнавати власне цілий текст. Тобто зараз трошки по-іншому працює. Так. Власне, тому важливо створити синтетичний датасет слів разом з тих, що є, ну, з тих літер, які ми будемо мати, і власне з тих літер, які, ну, в принципі, можна в будь-яких шрифтах опенсорсних. Так, в принципі, це кінець нашої презентації, тому зараз якраз ось наші емейли можете писати.